Мене звати Єфремова Ліна, я студентка Полтавського університету економіки і торгівлі за спеціальністю фінанси і кредит, другий курс. Позаймавшись деякий час дистанційно, можу відмітити для себе як переваги, так і недоліки даних занять. Абсолютною перевагою є те, що є відсутність необхідності відвідувати університет, так як альтернативою цьому є дистанційний курс нашого університету, через який ми виконуємо тести, а також можемо зв'язатися з нашими викладачами і одногрупниками. Також під час занять ми можемо використовувати ноутбук, телефон, комп'ютер, а також інші прилади для пошуку потрібної нам інформації на лекції та семінари. Загалом недолік можу назвати лише відсутність інколи підключення до інтернету, але це не такий вже й значний мінус. Загалом, мені дуже подобається навчання дистанційно, так як це дуже зручно і підходить більшості студентів даного університету.